На календарі 9 травня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 25 хвилин, захід о 20 годині 12 хвилин. Тривалість дня 14 годин 46 хвилин. Місяць у Діві, йде 10-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Іван, Василь, Степан. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, травень ліс прибирає, літо в гості закликає. За народними прикметами, якщо горобці й ластівки влаштовують гнізда з північного боку оселі, буде жарке літо. А зараз якою буде погода 9 травня? За даними синоптиків в Миколаєві та області, хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Вітер північний 3,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 54%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 12 до 14 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 12-17 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 12 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 16-19 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 1985 році, а мінімальна – 3 градуси морозу у 1999 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 9 травня? Овни. Вигода можлива тільки від розпочатих справ. Будь-які починання або нові плани приречені на провал або не принесуть помітної вигоди. Вам краще зупинитися і уважно оглядітися по сторонах. Не виключено, що людина, яка користується вашою довірою, готує вам пастку. Тельці. Напружений день, який проходить під знаком захисту внутрішньої свободи і набуття рівноваги. Доля готує вам чергові неприємні сюрпризи. Не виключено, що плани зміняться і замість приємного спілкування або відпочинку ви будете змушені звалити на себе додаткове навантаження. Близнюки. Доля готує вам чергові неприємні сюрпризи. Ймовірно, виникнуть проблеми у сфері професійної діяльності або серйозні ускладнення в особистому житті. Виконання бажань може привести в глухий кут. Раки. Вас підстерігають клопоти. Ймовірно, ви будете змушені скасувати довгоочікувану поїздку і замість приємного відпочинку звалити на себе додаткові обов'язки, до виконання яких вас покличе почуття обов'язку і власної гідності. Леви. Сьогодні будь-які починання або нові плани приречені на провал або не принесуть помітної вигоди. Не розпилюйте свої сили і не ставте перед собою глобальних завдань. Любов до чинів, звань або похвал може призвести до помилок в особистому житті. Діви. Ваша енергія позитивно відіб'ється на остаточних результатах роботи і дозволить домогтися успіхів у багатьох починаннях. Можливо, що складна палітра почуттів по відношенню до близької людини зміниться тихою і спокійною ніжністю. Терези. Суперечливий день. Перша половина дня буде відзначена неприємними звістками і сюрпризами. Навіть досягнення задуманих цілей може привести в глухий кут. Вам доведеться відстоювати свої інтереси, незважаючи ні на що. У другій половині дня вірогідна зустріч з надійним другом, який допоможе впоратися з неприємностями. Скорпіони. Сьогодні не варто будувати довгострокових планів, зверніть увагу тільки на поточні справи. Не виключено, що наступного тижня у вас з'являться перспективні ідеї, серйозні пропозиції і суттєва підтримка впливових людей. Зберігайте бадьорість і оптимізм. Стрільці. Можливо, у вас з'явиться шанс проявити талант або продемонструвати ділову хватку. Тільки в жодному разі не беріться за справи, про які ви не маєте повного уявлення. Козероги. Напружений двоїстий день. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте несподівану звістку, яка може багато на що вплинути і докорінно змінити ваше поточне положення. Тонка дипломатія повинна стати вашим помічником у всіх особистих і ділових контактах. Водолії. Енергетично потужний день. Потрібно бути дуже обережним і уважним у справах. Прибуток можна отримати тільки від старих справ, не затіваючи нових проєктів. Риби. День активізації темних сил. Вас чекає поворот у долі. Ретельно готуйтеся до нього і бережіть сили. Невеликий струс вам не завадить.
І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!